Слава Україні та її добрим мешканцям і героїчним захисникам. Обстановка в нашій операційній зоні залишається напруженою, але контрольованою силами оборони. Ворог продовжує ведення бойових дій по зайнятому рубежу оборони, зосереджений на тактиці контрбатарейної боротьби і авіаційних ударах. В день ворог двома десятками залпів обстріляв важкою стволовою артилерією Велику Костромку. Зруйнований і згорілий приватний будинок. Людських втрат немає. Ввечері знов обстріляно Миколаїв. Реактивними системами залпового вогню уражено відкриті поверхні околиці міста та берегову лінію річки в одному з мікрорайонів обласного центру. Без втрат. 9 разів ворожа авіація атакувала наші позиції гелікоптерами в Береславському і Баштанському районах на стиках областей. Втрат не допущено. Наша авіація нанесла 6 результативних ударів по ворогу. Тричі атакували парами штурмовиків опорні пункти та скупчення ворожої сили і техніки в Береславському районі. Тричі гелікоптерними парами по опорним пунктам в Херсонському і Миколаївському районах. Виконуючи вогневі завдання, наші ракетно-артилерійські підрозділи також долучилися до скорочення сил та запасів ворога. Підтверджені втрати складають 33 рашисти, 2 гаубіци М100Б, реактивна система залпового вогню «Град», протитанковий ракетний комплекс, 3 одиниці броньованої та автомобільної техніки, а також ще 2 склади боєприпасів в Береславському районі. Остаточні втрати ворога дорозвідуються. Корабельне угрупування ворог різко збільшив. Вочевидь, намагаючись похизуватися своєю присутністю в день свого ж флоту. Але ці 14 бойових кораблів маневрують у ракетно-безпечних районах вздовж узбережжя Криму в бік Анапи. На чергуванні і на поготові 4 ракетних та 4 десантних кораблі, 32 ракети «Калібр», споряджені в якості ракетної загрози з моря. Пам'ятайте про ракетну небезпеку з моря, з неба і з тимчасово окупованих територій. Дослухайтеся до сигналів тривог, дійте вправно і швидко. Не дозволяйте ворогу маніпулювати вашою свідомістю і поширювати паніку. Дотримуйтесь інформаційної гігієни. Довіряйте достовірним джерелам і силам оборони. Разом переможемо. Все буде Україна!